Температурний скринінг, дезінфекція рук, дотримуючи всіх належних вимог карантинних обмежень, чекають донорів в Закарпатській станції переливання крові. Можете звернути увагу на підлогу, де є розмітка відстані донора від донора. І безпосередньо переходимо сюди. Тут є коврик, це засоб. Якщо ми на нього наступаємо, то ваше взуття проводить. Все заради безпеки донорів та персоналу, проте за цілий день Павло єдиний, хто прийшов допомогти. У мене постійна ініціатива, така я часто стою, тому що це мій обов'язок, тому я добровільний. Павла тут знають добре та його чекали, адже він активний донор, приходить на здачу плазми кожні 2 тижні з перервою. Здає плазму, потім в нього є перерва 1 місяць, потім знову він здає кожні 2 тижні, потім має 2 місяці перерви, і так от у нього є цикли. Та, на жаль, від початку карантину нові донори приходять вкрай рідко. Через коронавірус відвідуваність на Закарпатській станції переливання крові втричі менше. Лікарі заманюють пацієнтів вже й подарунками та безкоштовним довезенням. Ми навіть проводимо таку акцію для донорів, що хто хоче стати донором цей час, то отримує подарунок у вигляді кружки або футболки. В заклад приходить кожного разу все менше і менше донорів, і запаси компонентів крові також наші на сьогоднішній день вичерпані. Наразі в Закарпатській області на вагу золота кров усіх груп. Нагальна потреба 4-ї резус плюс, її потребує маленький пацієнт Ужгородської лікарні. Медики сподіваються, що донори їх почують, а взамін обіцяють справжню безпеку, смачну булочку, гроші та безкоштовний огляд і аналізи крові.